Ви дивитесь вступні кадри Воллі, і, скоріш за все, навіть не підозрюєте, що Pixar показує нашу майбутню реальність. Летимо на гольф-майданчик, пошпурляємо в космос віртуальні м'ячі. Вчора жбурлялися. А що як Pixar у 2008 році передбачило не лише технології, які роблять життя простішим, а й поведінку всього суспільства? Сьогодні Волі сприймається зовсім інакше, ніж у дитинстві. Можливо, ви, як і я, бувши дитиною, чекали в майбутньому польоти до зірок або літаючих машин на вулицях. Але сьогодні, через 17 років після виходу фільму, ми отримали нескінченну стрічку, доставку їжі в один клік і ще більше приводів не робити щось самостійно. Вступна сцена з загиблою землею, самотнім роботом і невбивчим тарганом захоплює увагу з перших секунд. Але лише згодом ми починаємо розуміти, що за горами сміття ховається значно доросліший сенс. І справа навіть не в самому постапокаліпсисі, а в тому, наскільки буденно і звичайно цей сценарій відбувається в реальному житті. І сьогодні ми розберемо, у чому насправді полягає сенс Воллі. Як Pixar передбачила нашу деградацію ще задовго до ери чата GPT. Ого, треба читати. Та чому комфорт і алгоритми непомітно перетворили нас на реальних пасажирів аксіоми. Будь-яка любовна історія у фільмі будується з кількох елементів: звичайні будні, зустріч, де народжується почуття, випробовування, емоційні або музичні моменти. Персонажі майже не говорять, тому анімація мала передавати все: емоції, характер, Тривога. Роботи-порушник. стосунки та навіть думки. Щоб досягти потрібної атмосфери і емоційної гами з мінімум слів, творці використали два інструменти. Саунддесінг або звукове оформлення – один із найсильніших елементів фільму. Хоча у кіностудії є величезні бібліотеки звуків, для Воллі усе створювали з нуля. Звукові ефекти разом із саундом змушують говорити не лише роботів, а й світ навколо них. Хитрість, до якої вдалися творці, щоб краще передати почуття та настрій роботів, це тональність і протяжність, з якою вони вимовляють імена одне одного. Окрім звукового оформлення, Волі давно став своєрідним еталоном візуального оформлення, і тут його можна поділити на дві частини: дизайн роботів і операторську роботу. Важливість погляду легко відчути на прикладі цих сцен. А це зворотній приклад, де видно, наскільки багато залежить від розташування та руху очей. Інші роботи теж грають очима, звуками або рухами тіла. У їхньому випадку настрій чи характер часто передається через фізичні характеристики. Ці прийоми ми легко зчитуємо і розуміємо без слів. Ні для кого не секрет, що ми любимо підглядати. Кожен із нас хоча б раз у житті просто з цікавості сунув носа туди, куди не варто. Кінематографісти свідомо використовують ефект спостереження, щоб сильніше залучити глядача. Можна також додати, що наприкінці фільму творці навіть іронізують над цим прийомом. І поки ми спостерігаємо за героями, сам Волі вчиться, спостерігаючи за людьми. Сцена, де він дивиться «Hello, Долі»,
показує, наскільки сильно він хоче відчути те, що бачить на екрані. Він переглядав цей фрагмент сотні років, і шаблон таких стосунків закріпився в його системі. Як і людина, на яку впливає мистецтво, Волі починає мислити в координатах, заданих цим фільмом. Це стає ідеальною зав'язкою, і в нас не виникає питання, навіщо він вирушає за Євою. Завдяки саунд-дизайну, візуальній мові та роботі з ракурсами, майже німа історія кохання двох роботів стає живою і викликає співпереживання з кожною новою сценою. Назва корабля Аксіома несе в собі гірку іронію. Аксіома – це твердження, яке приймається на віру без доказів, бо вважається очевидним. Для пасажирів ця аксіома стала установкою. Життя в космосі – це єдиний і найкращий варіант. Назва підкреслює, що люди з часом звикають сприймати нав'язаний їм спосіб життя як самоочевидний факт, який не потребує жодних доказів. Видно чимало паралелі із нашим світом. Вони живуть заради споживання, їдять, сплять, розважаються і просто пливуть за течією, не приймаючи рішень і не ставлячи запитань. Автори Волі показали агресивний маркетинг свого часу, і якщо порівняти це з 26-м роком, то сучасна реклама стала ще й тихішою під назвою «Рекомендації». Помічали, як варто лише про щось поговорити поруч із телефоном, і як потім хоп, і цей товар уже наздоганяє вас у стрічці. Саме через цей цифровий шум люди так звикли дивитися в екрани, що перестали помічати не лише навколишній світ, а й одне одного. Але аксіома – це не тільки про людей. Це про систему, яка думає за них. І якщо раніше це була фантазія, то сьогодні цю роль дедалі частіше бере на себе штучний інтелект, піднімаючи питання футуру AI Etchis або, простіше кажучи, етикуші, а також про те, як технології впливають на нашу свободу та відповідальність. Це ж єдине, що я взагалі роблю на цьому кораблі. Авто – головний у цій системі. Він не злодій у класичному розумінні. Це алгоритм, який просто виконує директиву. Це ідеальна ілюстрація того, як сліпе слідкування алгоритмам без критичного мислення може перетворити турботу на полон. Якщо штучний інтелект візьме на себе кожен наш вибір, чи не перетворимося ми на пасажирів аксіоми у реальному житті? Чи не є межа повної оптимізації початком нашої остаточної деградації? Чи готові ми визнати, що нескінченний скролінг – це і є те саме літаюче крісло, яке дає нам комфорт в обмін на справжню свободу? Це антиутопічне життя починає змінюватися, коли з'являється Воллі. Саме він стає каталізатором змін для мешканців корабля. Спочатку він впливає на Єву, потім на інших роботів, а згодом і на людей. І якщо Джон повернувся до звичайного розкладу, то Мері самостійно починає мислити і приймати рішення. Я й не знала, що в нас є басейн. Цей символічний момент виходу за рамки підкреслюється візуально через зміну кольору одяга і світла. І якщо Мері та Джон – це приклад того, як людина прокидається випадково, то капітан корабля – символ усвідомленого вибору. Його шлях від ледачого оператора Пів на перше! Чому ти не розбудив мене до ранкових оголошень? Це ж єдине, що я взагалі роблю на цьому кораблі. до людини, що вивчає історію Землі, Шукай океан. мабуть, найважливіша другорядна арка фільму. Коли він вступає у відкритий конфлікт із авто, звучить фраза, яка підводить підсумок усьому існування аксіоми. На аксіомі ви виживете. Я не хочу виживати! Я хочу жити! Мушу виконувати директиву. Для нього повернення на землю, хоч і брудно, можливість стати щасливою людиною, а не просто споживачем калорій. Саме в цьому і є сенс вибору. Зробити усвідомлений крок людині завжди важко, адже разом із вибором приходить відповідальність. Набагато простіше, коли за тебе вже все вирішено і перед тобою прокладені лінії.
Якщо вам близька ідея споживати щось змістовне, ви можете підтримати мій канал не лише лайком і підпискою, а й через спонсорство за ціною чашки кави. Це ваш крок, який допоможе й надалі створювати якісний український контент. Воллі – це доказ того, що анімація здатна піднімати питання, від яких ми зазвичай відвертаємось. Цей фільм не просто про сміття чи екологію, він про нас із вами, про те, як легко замінити справжній дотик екраном, а власний вибір алгоритмом. Головний посил тут не в катастрофі планети, а в катастрофі людської пасивності. Небажання брати відповідальність за власне життя – це і є той самий автопілот, який веде нас до деградації. І поки 6 стає дедалі досконалішим помічником, ми маємо пам'ятати – він може бути двигуном нашого прогресу, а може стати гальмом, що затисне нас у літаюче крісло назавжди. І зараз кожен із нас вирішує – залишитися пасажиром аксіоми чи нарешті встати і зробити крок назустріч справжньому життю. Здається, саме про цей вибір і був Воллі.